Ірина Фіріон, український мовознавець, доктор філологічних наук, екс-нардеп, громадський діяч і ще багато хто. Пані Ірино, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Прекрасно виглядаєте. Мушу це сказати. Я вам це сказала і до ефіру, і мушу сказати в ефірі, тому що то так. Ну от, а я хочу з розминки почати, тому що, знаєте, ми з вами знайомі 16-го року, я порахувала, коли вперше ви приїхали до мене на інтерв'ю в Київ. І кожного разу після інтерв'ю в мене таке було відчуття, що ми з вами щось не договорили, і це означає, що в наших діалогах є певна ресурсність. Я думаю, що це навіть не 16-й рік, пані Наталю. Мені здається, що я тоді ще була депутатом, а ви мав журнал «Публічні люди». Так. Значить, це 15-й рік. Значить, це навіть ще глибше, десь рік 14-й. Угу. Ну, це десь так. Ну, я прийшла на 112-й канал в 14-му році, тому раніше це точно не могло бути. Можливо, це, напевно, 14-й рік, літо. Так. Да. Отже, поїхали. Почну от з такої легкої розминки. Що для вас важливіше, інтелект чи порядність? Звісно, що порядність. Інтелект – це те, що можна надбати. Інтелект – це поняття дуже відносне. А от порядність – з тим треба, напевно, народитися, це треба культивувати, і це має виростати за особливих обставин. І проблема нашого суспільства, і взагалі світу, власне, відсутності порядності. А розумних інтелектуальних у нас тьма тьменна, що вкрай небезпечні насправді для суспільства. А ми ж це обговоримо. Доля однієї людини чи доля держави? О, це складне питання. Часом доля однієї людини, як, до прикладу, осягнення долі Тараса Шевченка в житті України. Якщо українці її не осягнуть і не зрозуміють, це не означає, що вони мають державу. Що для вас важливіше, факти чи емоції? О, та без емоцій немає жодних фактів, тому що неможливо в людині відділити емоцію від раціо. Знаєте, колись сказав Фейербах, людина без голови – це людина без раціо, людина без емоцій – це людина без серця. Тільки гармонія емоцій і раціо дає цілісну особистість. Франко чи Шекспір? Да ясно, що Франко. Та пошу ж мені чужі кожухи, коли моя сорочка ближче до тіла. Україна чи світ? Звичайно, що Україна. Нинішнє чи майбутнє? Ну, нема нинішнього і майбутнього. Час не лінійний, не теперішній, не сучасний і не майбутній. Час циклічний. Все, що сьогодні, от в цю мить, пані Наталю, навіть наша з вами розмова, це наслідок того, що було до цього. І саме в цю хвилину ми творимо завтрашній день. Я не відділяю ці поняття. Ну, люди дуже часто жертвують цією хвилиною заради якогось, знаєте, такого примарного майбутнього. А от майбутнього, мені здається, немає. Ні, його не існує. Розумієте, є оце класний час, якого немає в українській мові, немає в слов'янських мовах, до прикладу, польській. Present continuous. От англійці мають цей час present continuous, оце тривання. А в нас дуже часто зависання між минулим і майбутнім. Замість того, щоб у цю хвилину повністю, цю хвилину з собою наповнити, сидить і мріє про те, що завтра буде ліпше. Не буде ліпше завтра. Завтра буде тільки так, як ти собі сьогодні укладеш. Отже, переходимо до питань прямо сьогоднішніх. Що змінила війна в вашому житті, в вашому світосприйнятті, в вашому ставленні до людей, до себе, до якихось ціннісних речей, ну і таке інше? Зросла кількість завдань, які стоять перед тобою, максимальна мобілізація. І особливого значення, пані Наталю, набуло слово «служба». Служба в армії. Служба Божа. Я задала тата, який казав, коли йшов на роботу, тато працював на заводі газової апаратури, йду служити. От саме це слово «служити» зараз набуло найвищого значення. Війна – це спосіб віддати. І ти зараз маєш максимально віддати
для того, щоб себе утвердити. Тому що війна – це разом з тим і спосіб показати силу нації. Або здатна нація утвердити себе, або інший варіант. Ну, для нас іншого варіанту не існує. Тому це неймовірно мобілізовує на роботу. Зникло таке поняття, як втома. Абсолютно, ти не маєш жодного права на втому. Зникло таке поняття, як банальна претензійність до побуту. Які можуть бути претензії до побуту, коли солдат сьогодні наш в окопі? Зникло відчуття того, що можна собі полежати на канапі і відпочити. На це нема часу, бо за цей час можна дуже багато зробити всього іншого. Тобто життя спресувалося. Це один аспект проблеми. Другий. Я, до прикладу, зрозуміла, яке це щастя просто слухати тишу. Що це таке, коли не гудуть сирени? Що це таке, коли нема страшних новин? Не важить, звідки ці новини йдуть. Чи вони йдуть з Запоріжжя, чи вони йдуть зі Львова, чи вони йдуть звідкись. І нарешті третє. Відчуття щастя власного дому. Це твоє. І ніколи собі це твоє ніхто не заступить. І я задала тут слова видатного німецького філософа Гадамера, який писав, що щастя – це повернення додому. Який жах! Що значна частина українців, скільки мільйонів, не може зараз повернутися додому. Тобто відчуття того, яке це щастя, коли в тебе є твоя подушка, твоє ліжко, твоє горнятко. І яка це відповідальність зараз захистити найближчих і найдальших також. Чи є у вас відчуття, що нова українська еліта формується нині в армії саме? Так, це цікава думка. Я давно про це говорю, що формується не просто нова українська еліта, а формується військова еліта. А військова аристократія – це те, що завжди було характерно для української історії, але це те, що постійно затиралося і забиралося, і вилучалося з української історії. І українцям приписували ось ці риси гречкосійства. Це попри те, що українці, як козаки, воювали щонайменше 300 років. Остання битва поважна українців, це була битва початку 18 століття на чолі з Мазепою. Тоді ми впали в цю страшну політичну летаргію і прокинулися вже дуже потужно і серйозно прокинулися на початку 20 століття, коли відродили свою мілітарну силу. Я завжди наголошувала на тому, що мілітаризація – це найосновніше завдання, яке має стояти перед українцями. Мілітаризація не лише в прямому значенні цього слова, щоб служити у війську, що всі мають бути військово зобов'язані за швейцарським зразком, що кожних півроку ми маємо проходити вишкіл, а мілітаризація на рівні своєї свідомості. Ось це, мені здається, те, що ми зараз здобуваємо. А якщо говорити про військову аристократію, то ми її витворили на початку 20 століття. Це січові стрільці, які переросли в армію УНР і в армію ЗУНР, потім вони об'єдналися. А потім це наймогутніший вибух, на мою думку, наймогутніший, просто незрівнянний, який стоїть над усім цим рухом. Це рух Української повстанської армії, який 80 за кілька тижнів. Тому що це армія, яка не закінчила воювати в 1945 році. Мені страшенно дивно з того, коли кажуть, що війна закінчилася в 45-му році, Друга світова. Вона для нас не закінчилася, вона триває досі. Тобто це була лише перерва і було усвідомлення найстрашніше після Фултонської промови Черчилля, що Великобританія і Штати не будуть воювати з Совєтським Союзом. Що це означало для упівців? Як сказав один із них, якому 99 років цього року, Мирослав Симчич, нам сказали керівники, хочете, хлопці, складайте зброю, виходьте з лісу, або хочете, далі перебувайте на рівні диверсійних груп, або хочете, виїздіть з країни, отак, як зараз певна частина виїхала, в основному жінки і діти, або робіть висновок. І вони зробили висновок. Або воюємо для історії. І ні один не склав зброї. Тобто вони воювали до початку 60-х років. Колосальна помилка нашого суспільства полягає в тому, що ми недооцінили цього покоління і той суспільний чин, і досі його затираємо. І отримали відповідь зараз. Повернулося те, що недовершено тоді в 45-му році в глобальному масштабі, не лише в масштабі нашої держави, а в тому, що тоді ні Рузвельт, ні Черчилль не знайшли в собі сили воювати з Совєтським Союзом, а лише Черчилль констатував – залізна завіса падає. Тут я маю сказати, що судячи з того, що відбувалося в Сполучених Штатах Америки після Другої світової війни, вони оцінили небезпечність більшовизму.
в повній мірі. Тому що ви пам'ятаєте, як переслідувалися люди з лівими поглядами, з більшовицькими поглядами, таке інше, з комуністичними поглядами. Але вони, а помилка була, як мені здається, в тому, що вони вважали, що вони гідру знищили все-таки. Розумієте? А вони її не знищили, вони її не добили, і вона знову розцвіла. І, в принципі, те, що ми маємо сьогодні, це фашизм і тоталітаризм в тому ж самому вигляді, навіть у більш страшному і радикальному, ніж це було за Сталіна, як мені здається. Так, це означає, що недобита проблема повертається у ще гіршому варіанті і в ще більшому потворстві, тому що теперішній рашизм – це різновид фашизму, і хтось з класиків казав, що наступить той час, коли фашисти будуть називати себе антифашистами. Так, як, власне, вони і це кажуть, називаючи неонацистами нас, а брехня – це мова сатани. І, чесно кажучи, чесна людина, відповідальна, навіть цього не може спростовувати, тому що для нас це просто дикунство, це такі речі, на які не існує наукових аргументів, тому що воно ірраціональна, оця брехня, вона ірраціональна за своєю природою. А як можна логічно спростовувати ірраціональні речі? Тобто ворога тут можна тільки знищувати. Але ще раз хочу наголосити, що саме Українська повстанська армія, що саме провідники цього руху націоналісти, вони це дуже добре розуміли. Тому Ярослав Стецько, який сидів в німецькому концтаборі Заксенгаузен, ніколи в світі німцям того ми не маємо простити, він очолив антибільшовицький блок народів. Оце, власне, те, що сьогодні би конче треба було формувати. Можливо, воно формується, але я не компетентна, що робить зараз влада в тому контексті. Тобто антимосковський блок народів. І ось цей АБН, антибільшовицький блок народів, який був заснований всередині 40-х років, тоді мав основне завдання викривати катастрофічність комунізму як ідеології. Але, на жаль, як бачимо, цей чин не був підтриманий належним чином у світі, і ми отримали повернення страшного зла. Ну, як ми бачимо, в принципі, цей блок де-факто існує практично всі країни, крім Ірану і, можливо, там, я не знаю, ще африканських країн, всі сьогодні активно виступають проти Путіна, і це, в принципі, є цей блок. Пані Наталі, тут, напевно, слід додати, що основа того блоку – то Рамштайн, де саме на цій платформі Рамштайну долучилося понад 50 країн. Це добрий знак, хоч Україна і ми з вами хотіли би активнішої підтримки, особливо в плані постачання зброї України, хоча б тому, що гаранти Будапештського меморандуму були такими гарантами в грудні 1994 року. Але ми навіть на рівні протиповітряної системи і протиракетної системи і далі є ураженою ціллю. Сьогодні буду вам задавати непрості питання, та й ви, певне, знали, що я це буду робити. Чи змінилося ваше ставлення до президента під час війни? Я уважно, ви знаєте, що я негативно ставилася до цієї людини, яка у своєму 95-му кварталі багато речей вкрай зневажливих висловлювала на адресу України. Я не висловлювала би зараз ставлення до нього. Я можу тільки констатувати, що ті посили, які він робить словесні, це правильні посили. Так, заперечити це дуже складно. Я як філолог стежу за його риторичними прийомами, бо зрештою читаю студентам риторику, і наші молоді люди мають навчитися аргументувати. І ще мені здається, що не побачити заслуги його в тому, що він мобілізував світ проти цієї чуми, це також факт. І що було для мене найважливіше, це, власне, те, на чому завжди наголошувала Свобода, і я наголошувала також. І 22 лютого я робила блог, який ви можете знайти на Українській правді, про те, де я аналізувала, як Ліз Трас 10 лютого приїхала до Московії на зустріч з Лавровим. І коли цей важко мені дібрати слово, як означити цю істоту, заявив, що Україна загрожує Росії чимось. На що вам підказує серце? На що Ліз Трас йому відповіла, що є один документ, який гарантує безпеку всім. І цей документ, який гарантує безпеку всім, називається Будапештський меморандум. Після того Зеленський, що для мене було надзвичайно дивно, поїхав на Мюнхенський безпековий форум. І там, на Мюнхенському безпековому форуму, він сказав фразу, від якої я звалилася з канапи. Він сказав фразу про те, що мінський формат – це пастка.
що Мінський формат – це окупація України, повільна, як це тривало 8 років, що існує формат, який нам гарантував цю безпеку, то прошу, з огляду на міжнародне право, здійснюйте цей чин нашої безпеки. Це Будапештський меморандум. Ось з цього почалися, ну не знаю, чи це зміни внутрішні, але це зміни зовнішні точно. Це означало, пані Наталю, для мене найважливіше, що Мінська 3 не буде. Тому що найстрашніше всередині лютого це було, чи далі буде продовжений Мінськ. Той Мінськ, який Зеленський продовжив разом з Макроном влітку 2019 року. Тобто він погодився з тим варіантом, який укладав Порошенко. А це повна колаборація плюс Медведчук, це спайка невід'ємна, я завжди на цьому наголошувала. Але тут раптом людина приїжджає в Мюнхен і це заявляє. Чи це є його внутрішнє переконання? Чи це його внутрішня зміна? Дай Боже, щоб так було. Ну, всі ж люди міняються, дивіться, впродовж життя... Не міняються тільки дурні, наприклад, ну, звичайно, хочеться вірити. Кожен з нас переживає різні, там, скажімо, там, ну, скажімо, ви ж за радянських часів, у вас же була, там, ви ж викладали іноземним студентам російською. Ніколи. Пані Наталю, це чистої води брехня. Я взагалі про це дізналася з того документу, який оце поширюють в інтернеті, бо такі документи писали на коліні абсолютно всім. Ніколи я не могла викладати, тому що я в університеті не викладала взагалі. Я з 91-го року пішла працювати у Львівську політехніку. А я на кафедрі фольклористики очолювала як адміністратор Центру українознавства. Я не могла викладати студентам. Це абсолютна брехня. І мої переконання завжди були однакові. А те, що я рік перебувала в цій організації, це було прохання мого великого учителя, як він просто і сказав, будемо їх знищувати зсередини. Ми їх і знищили, тому що він на місці кафедри наукового комунізму відродив і відновив кафедру фольклористики, на якій ми і створили Центр українознавства. Тобто тодішня українська еліта... Але до того він очолював кафедру марксизму-ленінізму, чи як там він називається? Ні, він не очолював ніколи цієї кафедри, але він був секретарем партійної організації. Але разом з тим, будучи секретарем партійної організації, він робив надзвичайно багато корисних справ для української ідеї і видав фундаментальну працю, яка називається «Ідейно-естетичні основи українського романтизму», де знаєте, що показав пані Наталю? Що відродження українства почалося саме ось цього міста, яке так сьогодні розпинають. Відродження українства почалося з Харкова. І українська мова тріумфально йшла не з міста Львова до Харкова, а саме з Харкова до Львова. І саме перша романтична група була в Харкові. Так що тут дорікати мені чомусь це надзвичайно смішно. Ні, я не дорікаю. Я з вами обговорюю, як люди, там, скажімо, можуть мінятися впродовж свого життя, як вони можуть переходити від там, більш жорсткого до більш м'якого, чи навпаки. Да, так, і ми можемо навести дуже багато прикладів. Іван Франко, молодий хлопець, приїжджає з села Нагуєвичі до Львова і потрапляє в москофільське середовище. І починає писати свій перший роман чи повість такою жахливою мовою, що ми собі навіть не можемо уявити, що так можна писати. Сьогодні би ми назвали це страшним суржиком. Він досить довго був соціалістом, Франко? Ну, до 30. До 30 років він був соціалістом, потрапивши в пастку драгоманівської ідеології, а потім виборсувався ціною власного здоров'я. Зрештою, Драгоманов також змінював свої погляди. Слухайте, та Донцов, засновник ідеології націоналізму, інтегрального націоналізму, спочатку належав до соціалістичної партії. А що тут говорити Леся Українка? Це взагалі фінал. Леся Українка була засновницею СДПО, соціал-демократичної групи. Так, я тільки хотіла сказати. І хто перший переклав маніфест комуністичної партії українською мовою? Саме Леся Українка. Ну, але це треба було робити. Тобто це Міхновський був ось такий надзвичайно цілісний. А звідки той святий Міхновський? Знову ж таки з тої святої землі, яка сьогодні зазнає таких страшних ударів. Харківщина, Полтавщина. Тому щодо зміни Зеленського, знаєте, що я спостерігала в нашій історії, що завжди ось у такі пікові моменти нашої історії максимально мобілізовувалося українське суспільство, і українське суспільство змінювало провідників того суспільства. Війна – це завжди маркер. Хто? Звичайно.
Тобто, в перший день 24 лютого, куди йшли наші чоловіки? Наші чоловіки штурмом брали військомати. Що роблять московити у перший день мобілізації? Вони штурмом беруть литовища і вокзали. Тобто, не зреагувати на спротив суспільства було просто нереально. І тут той варіант, коли суспільство знову випередило провід держави. Так нас було дуже часто. Так нас було на межі 16-17 століття, коли проста мова просто виводила українське суспільство, яке користувалося чужими мовами. Вона прорвалася. Потім в половині 17 століття ми знову потрапили в пастку. Потім знову народ виходить на арену Енеїдою Котляревського. І врешті-решт погасити вже це було неможливо. От зараз знову повторилася та історія, коли суспільство стало сильніше за владу, яку саме це суспільство і обрало. Оце дуже класно. Я перепрошую, ще одна цікава аналогія. Був такий Адам Косів, не Адам, а пан Косів, один із яскравих діячів 16-17 століття, який казав, що українці нагадують бестію без голови. Тобто провід може не відповідати потребам української природи, але українська природа – це та, що весь час в динаміці, весь час рухається, весь час бореться, весь час змагається. От нещодавно я свої киці намагаюся запхати таблетку, так? Це було щось неймовірне. Ви розумієте, її треба було закутати в якийсь рушник, коц, щоб ту таблетку. Ми не дали раду двоє. Вона, голову я її тримала, але її тіло перемогло. Ось так тіло, українське суспільство, перемогло владу і змушує владу діяти на користь суспільства. Ну от, а як завжди, знаєте, здавалося б, війна, здавалося б, зараз нація має триматися один одного, і все одно ми знаходимо причини для, як то кажуть, срачів постійно. Один з них був нещодавно мені, ну і в принципі, мені здається, я знаю вашу відповідь, але можливо, ви все-таки мене здивуєте, навколо там Булгакова і прочих. Як ви вважаєте, дивіться, є дві точки зору. Є одна точка зору, що жодної російської літери не має бути в Україні. Там, чи це стосується культури, письменників, композиторів, ще когось. А друга точка зору про те, що культура, да, ми там Булгаков це киянин, і ми не маємо його віддавати. Друга точка зору в себе вміщує ствердження, що, скажімо, серед тих же азовців, яких вчора обміняли, і вони, слава Богу, вже їх життю нічого не загрожує, тих, що звільнили. Багато хто з них розмовляє російською мовою, і на фронті багато хто розмовляє. І це не говорить про те, що люди не патріотичні, чи вони не українці, чи вони не люблять свою країну. І таке інше. Чи час зараз для цих розмов? Як ви вважаєте? Ну, почну з полонених Азову. Мене не цікавлять їхні приватні розмови. Нехай собі приватно говорять хоч по-хитайськи і на суахілі. Є закон про Збройні Сили. Я політик. І я визначаю поведінку людини, якщо вона представляє державу, з огляду на те, наскільки вона дотримується наших законів. У чому справа? Вам що 30 років було замало, щоб вивчити українську мову? Це не срач. Це констатація виконання закону. Уявіть собі, що вони ж виконали вказівку зайти в полон. Виконали. Тепер їх з полону визволили. Слава Богу, не всіх. Залишається 80% в полоні. Так? То чого вони не виконують інше завдання? Завдання про статтю 13 Збройні Сили України. Мова війська яка? Українська. А якою мовою говорить Залужний? Ну, що це таке? А якою мовою говорить Зеленський? Так Зеленський вивчив мову вже нарешті. Та навіть Єрмак вже мову вивчив. То ти не можеш мову вивчити один з другим. Що за відмаза? У чому справа? Далі, статут Збройних сил України. Там яка мова? Ну, звичайно, що українська. Ще один вам наведу приклад. Галичина втратила свою суб'єктність наприкінці 14 століття, десь 1387 рік. Воювати ми почали з поляками, ну постійно ми з ними воювали, так? Українська повстанська армія створена в 1942 році. Польська мова панувала в Галичині 600 років. Ви собі уявляєте, що воїни в українській повстанській армії говорили між собою польською мовою та ще й знаходили би для цього відмаз? Слухайте, Євген Коновалець, мама, полька, тато українець.
то він говорив польською мовою. Я цього навіть не хочу чути. Це гнилі відмази, які свідчать про те, що людям або ліньки, або я не знаю, що ще з ними є. Це зі сфери психіатрії, а не зі сфери виконання законів. Виконуйте закон. Крапка. Це перше. Щодо Булгакова. Він такий киянин, як я марсіянка. Він приїхав до Києва зі своєю імперською свідомістю. Він завжди був імперцем. Завжди. Про це свідчить його творчість, про це свідчить його моделі поведінки і про це свідчить ідеологія його творів. Він живе в тому будинку, де жив Кошиць. У цьому будинку має бути музей Кошиця. Бо саме Кошиць жив в іншому будинку. Добре, якщо Кошиць жив в іншому будинку, музей Кошиця є? Я чула буквально вчора, що в Америці буде унікальний концерт, присвячений століттю Щедрика, тому що Щедрик заспівали вперше в Америці в жовтні, 10 жовтня, о, згадала, 10 жовтня 1922 року. Що зробила Україна для популяризації Кошиця і для популяризації діяльності цього хору, який Петлюра спеціально відіслав на захід, зокрема на мирну конференцію, яка відбувалася в Парижі на чолі із Клемансо, щоб довести цілому світові, що Україна – це не Росія, що Україна – це окрема держава. І основний маркер – це культура. Саме це тому, що культура – це основа ідентичності. То яку ідентичність пропонує мені Булгаков? Він мені пропонує московську ідентичність. На що вона мені ця московська ідентичність? Я вже побачила цю ідентичність, але мені не треба було це бачити, бо я це знала. Якщо ми сьогодні кажемо, що ексгумовано в Ізюмі понад 400 тіл, так, абсолютна більшість закатованих в страшний спосіб, що в чоловіків вирізані геніталії, це взагалі караул, і ми тим жахаємося. А чого ж ми не жахалися тим, що зроблено в Сандармосі? А в Сандармосі зроблено кінець жовтня, початок листопада, за тиждень. Московський кат Матвєєв, вони завжди однакові. І для мене на тій самій сходинці стоїть Булгаков. Матвєєв за один тиждень розстріляв 1111 людей. Серед них було понад 200 українців. То який стосунок він має до мого життя? Він прийшов в Київ як окупант і любив цей Київ, як господар любить свого араба. Тому категорично я проти того, що жодних московських маркерів на українській землі не має бути. І про це кажу не я в контексті цієї страшної війни, якій поки що кінця не видно. Про це каже Микола Хвильовий у цілому циклі своїх публіцистичних праць, чи Європа, чи Просвіта, Україна, чи Малоросія, де він, який був напівмосковитом, напівукраїнцем. Тато був московит, прізвище Фітільов, мама була українка. Так як, наприклад, Коновалець, мама була полька, яка виховала українських спартанців, трьох синів, які боролися за Україну. А він виріс українцем. Так як геніальний Микола Аркас, Боже, він подарував нам фантастичну історію України-Руси. Це символ Миколаєва. І які мудрі ці святі миколаївці, які кожен день ото під ракетами, що вони культивували постать Миколи Аркаса. Щойно повернули. Тато грек, мама українка. То він говорив грецькою мовою в Україні? Ні, він говорив українською мовою. То його треба було переконувати в тому, що він має говорити по-українському? Тому категорично ні. Так що казав Хвильовий? Згубність московської літератури для українського розуму. Чому? Тому що це література, яка виховує раба і брошеного чоловіка. Все. Тобто література, яка заганяє кожну людину в екзистенційну кризу. Подивіться, яка в них страшна екзистенційна криза. Вони реально тікають з країни. В них немає ніякої перспективи. Ми переможемо. Я розумію, що дуже високою ціною. А вони програють катастрофічно. Тобто їм загрожує розпад усього. А це випливає із їхнього менталітету. Тому тримати стовпів їхнього менталітету в Україні – це себе прив'язувати до них, щоб разом з ними летіти в прірву. Тому моя позиція тут однозначна. І, до речі, ще одне. Не тільки Хвильовий. Це не тільки говорив Хвильовий, це говорив ще один фантастичний чоловік. Боже, то таке сонечко золоте, що я не вмію того передати. В нас в шкільній програмі його зведено до найпримітивнішого твору. Я нічого проти цього твору не маю, але зовсім не на цьому треба виховувати наших дітей. Боже, не чуй Левицький. Його праця фундаментальна називається «Україна на позовах з московщиною». Москва – це зло. Геть від Москви. Крапка. Все, що є московське. Роки життя. 1800
Just a minute. 1838-1918 рік. Уявляєте, коли ця людина говорила про небезпеку руского міра? Її чули? Ні, не просто не чули. Вилучили з навчальної літератури фундаментальний твір «Хмари». Про Івана Виговського – ні. Про Унію – ні. Про князя Ярему Вишневецького – ні. Все повикидати. Дві московки – ні. А це не він, перепрошую, чи він. Добре, не важить. Все повикидати. А лишити що? Мотрю з Меланкою, Лавріна, де чубляться між собою, п'яного Омелька. І таким чином ми сидимо і регочемо з чого? З того, що люди за грошу воюють, розумієте? Замість того, щоб дати надпотужний перший інтелектуальний роман нашої історії «Хмари» як посібник для кожного зі згноєним мозком, аби він собі прочитав, що не буде ніякої в нього перспективи, якщо він не визначиться, хто він. А якщо ти, пані Анталю, прийшов жити на ту українську землю, маєш прийняти цю культуру. Не подобається, шуруй звідси і нехай за тобою куриця. Тобто шлях тут однозначний. І я ще на завершення процитую Тараса Григоровича. У них народ і слово, каже Тарас Григорович, і в нас народ і слово. І нехай люди скажуть, яке ліпше. Для мене найліпше моє. І на чуже я ставлю бар'єр. Не таку стіну, як поставив Яценюк. А стіну набагато серйознішу. Бо ті стіни, які стоять по землі, їх можна завалити. А ті переконання, які є в нашому мозку, це є наша найбільша сила. Тому що наша армія тримає нашу країну завдяки, в першу чергу, своїй глибокій внутрішній мотивованості. Тому що зброї нам явно не вистачає. Дивіться, знаєте, ми живемо в часи постмодернізму, коли стиль дуже часто стає сенсами. Ну, ви як філолог і як митець маєте це, ну, розуміти, я думаю, що ви це знаєте. І дивіться, що потрібно було дуже давно дрейфувати від Росії, тут це ні в кого не викликає навіть, знаєте, питань. Я пишу про це з нульових років. Але, скажімо, моя позиція була така, що російська мова і московщина – це різні речі все-таки. І, скажімо, у нас є прекрасні російськомовні, наприклад, письменники Володимир Рафієнко, який прекрасно, а він з Донецьку, писав про війну. У нас є Олександр Кабанов, який прекрасний, талановитіший поет. Невже ми маємо від цього відмовлятися? Якщо, добре, я зрозуміла, якщо вони російськомовні письменники, то я їм бажаю щиро виїхати до Росії і там собі далі російською мовою писати. Тарас Григорович, дивіться, Тарас Григорович свої писав повісті російською мовою. Так. Це є фактом нашої культури? Ні. Ми виховуємо на російських повістях, наприклад, «Прогулка з удовольствием і без моралі» наших дітей. Я оце своєму Дмитрикові, я його посаджу і буду йому читати «Прогулка з удовольствием і без моралі», це застрелиться. Я йому буду розповідати «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями годують». Тому що Шевченко писав російською мовою під примусом. А ті люди, яких ви називаєте, якщо вони пишуть російською мовою, то вони йдуть шляхом Гоголя. А Гоголь просто-напросто збожеволів, в могилі навіть повернувся. Гоголь – це поразка, це найбільший яничар нашої країни. Про це, знову ж таки, кажу не тільки я, про це казав Іван Франко, про це казав Євген Маланюк, про це розкішну статтю написав Сергій Єфремов, який був заступником Грушевського. Тобто я категорично цього не приймаю. Пишете російську мову? Прошу, сіли і поїхали. Російської мови в Україні не було ніколи. Вона завжди була привнесена. І привнесена на багнетах. Тепер вона прийшла ракетами високоточними, а тоді вона прийшла через виселення українців до Сибіру, через, я пам'ятаю, як Харківщину московізували. Чітко, вчителі мають рускоязичні приїхати, як оце тепер поприїжджали на Харківщину вчителі. Тобто російська мова в Україні – це наслідок тривалої історичної окупації України. І визнати російську мову як щось, що існує в Україні поряд, це визнати себе подоланим. Як казав Тацит, чи хтось інший, можливо, я переплутала, мова окупанта у твоїх устах – це в устах раба. І якщо вони хочуть бути рабами, будь ласка, нехай будуть, але я їх ніколи не буду толерувати, не буду читати, не буду популяризувати, а буду максимально їм чинити обструкцію. Я до тих людей не маю ані найменшої поваги. А серед вашого близького середовища, подруг, друзів,
А колег немає людей, які говорять російською? Ніколи. Ну, по-перше, при мені ніхто ніколи би російською не говорив, тому що я сказала без корекції. I don't understand because my native and state language is Ukraine. Я не розумію принципово. Інша річ, якщо я їду в чужу країну, як це можна їхати в чужу країну? Оце я мала їхати до Канади, але не встигаю зробити візу, мала прочитати лекцію про УПА на 14 жовтня. То я тільки й то робила, що думала про те, що треба сісти і повторити англійську, бо ти приїжджаєш в країну, де тебе запросили. Отже, ти маєш цій країні подякувати, в першу чергу як? Мовою їхньою подякувати. Ну то як я їду до Греції відпочивати і буду там купатися у їхньому морі, то як я можу по-грецьки не навчитися хоч би 15 фраз? Ну то як жити на українській землі, жерти наш хліб, ходити по небу моєї землі, власне, по небу моєї землі? Хороба би їх забрала. І не вивчити мови Тараса Григоровича Шевченка, що дебіли якісь чи що? Не вивчити мови Степана Бандери? Не вивчити мови Нечуя Левицького? Ну в чому справа? Ні, ми їх просто не змушували до цього. Ми їх толерували, ми пустили свиню до хати, свиня вилізла на стіл, тепер свиня взяла зброю в руки та ще й в нас стріляє. Добре, давайте ще знаєте, про що поговоримо? Ви як викладач, все-таки філолог, да, професійний. А як ми будемо розбиратися з українською сучасною літературою? Є ж багато письменників, прозаїків, поетів, які, як ви кажете, холустували навкруги Леніна, радянської влади і так далі. Спочатку вони писали віршики про Леніна і про партію, потім вони перебудувалися і писали вже віршики про українську повстанську армію. Я не хочу зараз називати прізвища, щоб не було вереску цього, знаєте? Але ви і без мене знаєте ці прізвища. Як ми будемо, знаєте, от сортувати? Ці підуть з нами в майбутнє, а ці не підуть? Так ми вже їх посортували, і сортувало само українське суспільство, коли відбувалися процеси демосковізації в Києві в контексті зміни топонімікону, назви вулиць. От саме тоді, коли треба було змінювати назви вулиць, люди голосували за те, яку вони вулицю залишають, а яку вони не залишають. І таким способом вони визначали долю чи Бажана, чи Тичини, чи ще якогось поета. Отже, що я вам тут скажу? Є одна річ, коли ми вивчаємо, наприклад, таку контроверсійну постать, як Тичина, і це роблять філологи, це вкрай важливо робити. Так? Тобто ми не можемо цю людину викинути з літературного процесу, тому що ця людина – це є віддзеркаленням цього часу. І крім того, у житті, наприклад, Тичини… Тобто можна сказати так і про Булгакова, що він віддзеркалив. А Булгаков ніякого стосунку не має, це московит. Це московит, які предки якого приїхали сюди, в Україну, їм дуже хорошо було в Києві. А Тичина комуністичну партію прославляв. А Тичина не тільки комуністичну партію прославляв, Тичина написав фантастичну збірку «Сонячні кларнети». Тобто його рання творчість – це творчість дуже високого польоту з погляду професійного. А те, що ця людина виявилася надзвичайно слабкою і нікчемною, і в 33-му році писала вірш «Партія веде», коли ми вмирали з голоду, ну, то він підписав собі вирок сам. І помираючи, він це так і сказав. Він сказав, процитувавши Маланюка, що так, я свої сонячні кларнети проміняв на сопілчану дудку. Він сам це визнав. Але крім того, це була людина, яка до останнього, до речі, боролася за український правопис. І намагався не підписати той правопис 46-го року, який остаточно до нас прийшов. Тобто ми маємо показувати в історії літературного процесу трагедію тих людей, які потрапили під жорна тоталітарного режиму. Вони стали співучасниками цього тоталітарного режиму. Про це треба знати, щоб самому не стати співучасником. Тому що частина людей тоді емігрувала, наприклад, Маланюк, наприклад, Багряний, наприклад, Самчук, ну, Олену Тилігу просто вбили, а вони залишилися серед цього мотлуху. Одних переламали, інших репресували, інші спідлилися, але українські письменники, так само, як і всякі інші письменники, так само, як і люди мають різні риси характеру. Хтось може це витримати, а хтось не може це витримати. Але на що ми маємо орієнтувати суспільство? Ні, суспільство... просто хтось хотів солодко їсти і жити добре, а хтось став поетом розстрільного від відродження. Так, звичайно. І ми маємо цінувати поета розстріляного відродження через те, що він демонструє нам високі моделі життєвої поведінки. Я ж маю навчити своїх дітей, своїх внуків, власне, високої постави. Чим зачарований наш світ?
чим зачарований світ українцями. Як сказала очільниця пані Урсула, що якщо є синонім до слова мужність, то цей синонім звучить як Україна. А що таке мужність? Мужність базується на почутті національної гідності. Чи можу я національну гідність і мужність сформувати на прикладі Павла Тичини? Ні, не можу. Тому я не вважаю, що іменем Тичини має бути маркована вулиця. Але разом з тим, як філолог, я розумію, що науковці мають досліджувати його спадщину. Наприклад, що блискуче робив Василь Стус, написавши про нього працю «Сходження на Голготу», так називалася праця про Тичину, просто блискуча. Тобто тут треба розмежовувати ці поняття. Якщо ми заходимо у відкритий простір, то він має бути маркований людьми, які заслуговують на наслідування. А ті, які сходили ось цього правильного шляху, вони мають бути предметом вивчення наукових середовищ. І популяризації також. Ну, от, наприклад, у своєму проєкті «Ген українців», пані Наталі, останню студію, яку я робила, я коли її робила, думала, що я зійду з розуму. Бо я робила студію про страшного, дикого, мерзенного, відворотного зрадника, про якого всі розповідають, як про видатного вченого барокової літератури. Я дивилася цю програму. Про такого ритора, беру посібник з риторики, просто сходжу з розуму. І оце я своїм студентам, я маю вчити свого студента на прикладі Феофана Прокоповича риторичних прийомів. Та це ж Скабєєвець, це ж Соловйовець. Розумієте, він знаходив способи, він виправдував Петра І у чому завгодно, бо він володів словом, як казав, то здається, він сказав, що футболіст не володіє так вправно мечем, як ритор може володіти душею людини. І ось вони його канонізували. Це ж не можна так робити. Коли ви хочете показувати, що він виголосив дуже позитивну промову, то ви покажіть його життєвий шлях. Він продав Україну Петру. Він здав назву нашу Русь в грецькому варіанті Росія. Тобто наше завдання – говорити правду і запитатися в людини. Ти хочеш комусь брехати? Ти хочеш зраджувати? Ти хочеш бути підступним, ти хочеш лукавити, ти хочеш фарисеїти, ну то я з тобою не буду мати справи. Але таке є в кожного народу, і це є завжди в будь-який історичний період. Але, як казав Ремарк, в найтемніші часи видно найсвітліших людей. І ми тих світлих людей сьогодні дуже багато побачили. І кожен має шанс, пані Наталю, мені здається, саме в часи війни стати цією світлою людиною, хоч що там з ним колись було, так? Тобто ми завжди, як Марія Магдалена, та читайте Біблію, як вона погано починала, як вона добре закінчила, і все навпаки. Тому тут треба просто розуміти, що є те, що ви сформулювали на початку нашої розмови. Що важливіше, професійність чи порядність? Ось ми маємо перед вами професійного Прокоповича, потвора. Ми маємо дуже професійного Тичину. Він дуже професійно виконував свої обов'язки як міністр освіти. І він ще й був, здається, головою Верховної Ради, можливо, я помилилася. Він дуже професійно виконував свої обов'язки. Ну, не він же один був. Зрозуміло. Але ми не судимо, ми аналізуємо. І ми розуміємо, що не можна лягати під тоталітарний режим. Ну, не можна лягати тому, що він призведе до ще більшого зла. Ми стаємо закладниками тоді цього режиму. А тут важко з вами не погодитися. Скажіть, будь ласка, а от сучасна українська література, над чими книжками ви, можливо, плакали чи плачете зараз? Що ой, пані Наталю, я плачу завжди над однією книжкою. От сьогодні день народження у видатного українського мовознавця, про якого дуже мало знають, Олексу Синявського, який практично є законодавцем сучасної мовної норми. От сучасна українська мова, він її нормалізував, саме він. Він родом із Бердянська, з Бердянщини, Запорізька область. Оця свята земля, яка зараз на розтерзання, розумієте? Отам, де зараз в хати вриваються, ми з вами в спокійній хаті сидимо, вриваються, і щоб ми голосували. Просто моторошно стає від самої думки, що переживають зараз ці люди, де колись була Січ Запорозька. Ось він там народився, Олекса Синявський. І от щойно я робила про нього допис, щоб людям нагадати, що то за святий чоловік, його розстріляли. Його розстріляли наприкінці жовтня 37-го року, пришивши йому то, що нам завжди шиють – фашизм, націоналізм і так далі. І там такий епізод. Сидить він і плаче. Плаче.
дитинка, його донечка. А його донечка виїхала з України, бо тут, зрозуміло, би розстріляли би її. І потім згадувала, що я хочу тільки одне, десь років 10 це було, хочу тільки одне, щоб вийшла праця мого батька, норми сучасної української мови. Праця вийшла, слава Богу, 2018 рок. Та й питає вона мам, чого наш тато плаче? Чого він плаче? Мама так, читає Тараса Шевченка. Отак я. Розумієте? Оце в Балаклії. Пам'ятаєте той епізод? Рекламний носій, заклеєний якоюсь москальською шматою в їхніх коренях. Наші воїни лізуть тут у шмату здерти, вони не знають, що там є в Балаклії. Боже, вони зривають? А там слова Шевченка з Кавказу. Ви поборете, вам Бог помагає за вас, правда, за вас сила і воля свята. Це неймовірно. Ви пам'ятаєте, з яким трепетом читав це воїн? І в якому шоковий був той, який спостерігав за цим всім? Ось це наша найпотужніша українська сила. От він, це по-перше, це над часами. Оце містик. Франко не містик, Леся не містик, а Тарас Григорович містик. Тому плачу над ним. А ще є одна книжка, яка мене чистить. От коли я не маю сили, а зараз ми не маємо права не мати сили. Зараз ми всі маємо силу, всі, без винятку. Головне, щоб ми були здорові, треба жерти яблучка, сливки, і все буде добре, переможемо. От коли був такий період, коли не маєш сили, от тягнешся, о, все, знайшов, це дочинець, Мирослав. Оцей великий мислитель, філософ, словогрант, словолюб, словотворець, який чистить словом, впорскує в тебе силу, вибудовує українську вертикаль. Може тому, пані Наталі, що батько його був репресований, і він розповідав цікавий епізод, що він ніколи не забуде, як батько брав його, тако садив на плечі, а тут в руках тримав Сократа або Платона. І я маленький зазирав через його голову, і того Сократа і Платона читав якою мовою? Українську, а не грецьку. Пані Ірино, я дякую за, як завжди, цікаве інтерв'ю. Знаєте, дивна річ, уже я не знаю, який п'яте чи шосте за ці роки з вами розмова. Не з усім я згодна, та і ви зі мною, певно, не з усім згодні. Але завжди з вами цікаво, і ви знаєте, як сказати українською, заражаєте, заряджуєте. Заряджаєте. Так. Да. От такий темперамент тільки в університетській аудиторії. Тільки не йдіть звідти. Це з одного боку, і вже так наостанок хочу вас питати, що вас може змусити виїхати зі Львова? Нічого. Ну нічого, як? Ви що? Ну як? Це ж... Ви бачили, коли наших воїнів повернули вчора, як один цілував землю? Я коли поїхала відпочивати, здається, в 2001 році десь до Європи, і коли ми поверталися в Україну через Угорщину, я пам'ятаю, то в мене була мрія прийти на площу Ринок і цілувати камінчики там. І знаєте, з чого я ще тішилася, пані Наталю? Коли на Київ полетіли ракети, звісно, що в мене кияни жили тут в хаті, і я дуже щаслива, що я мала можливість надати притулок людям, щоб перебути ту страшну добу. І коли я ходила Львовом і бачила багатьох киян, я була щаслива, що Львів може бути тилом для того, щоб тут набратися сили і далі стояти до боротьби. Тобто ми зараз всі одна велика українська родина, у нас можуть бути якісь дискусії, але, як казав святий Августин, будьте єдині в основному і які завгодно в другорядному. А основне сьогодні – перемогти ворога. І перемогти, і визволити не лише наші території, а деколонізувати мислення. Дуже дякую. Ну що, слава Україні. Героям слава і до перемоги.